Зеланбуду цього року виповнюється 80. Тут працюють люди, які будь-якої пори року на посту. Весною і осінню висаджують дерева і квіти, створюючи грандіозні композиції, що доби прибирають сквери і парки міста. Не без їхньої участі Чернігів оновлюється. А що про їх роботу думають самі чернігівці? Парки обновились. Парки оновилися, місто стало більш привабливим для туристів, зміни помітні, стало чистіше. Спостерігали, в парках навіть почистили гнізда. Регулярно прибирається, газони стрижуться, приємно спостерігати зі сторони. Усе розвивається. Вони молодці, слідкують за порядком. Улітку ми тут відпочиваємо, фонтани на площі, йдеш, так радіє душа. Ну, отлично, стараються, роблять качественно, мабуть. Навідмінно роблять, стараються, якісно, красиво. Гості, що приїжджають, кажуть, що місто більше стало походити на європейське завдяки паркам та фонтанам. Так грамотно все посаджено, і дерева підібрані, і кущі, і особливо квіти. Ви знаєте, ми дуже довольні. Ви знаєте, ми дуже задоволені. Ми живемо в центрі, і сквер гарно виглядає, і завжди доглянутий. Дякую йому велике. Місто дуже змінилося, і тепер приємно гуляти. Я бачу, як молоді сім'ї більше гуляють з дітьми, бачу більше туристів. Все кардинально змінилося, стало більше парків, вони стали більш красивішими і дуже добре, так сказати, туристів запрошують до себе, і туристам більш приємніше тут гуляти.